Готуючись привітати вас із 27-ю річницею Незалежності, я вирішив сказати ті головні слова, з якими у мене асоціюється Україна. Тих слів 27. Моя Україна молода, перспективна, талановита, щира і гостинна, технологічна, сильна і сучасна, непокірна, вольова і незламна, затишна і людяна, щаслива і усміхнена, розумна, освічена, спортивна, нездоланна, мальовнича, чарівна і чиста, натхненна і героїчна, непереможна, незалежна, назавжди. Україна в нашому серці.